Жителька села Зінці Терешківської громади Галина Москаленко прийшла на процедуру до центру надання соціальних послуг. Жінці роблять вібромасаж ніг. 70 мені років прийшла, бо в мене дуже болять коліна. Воно вібрірує. Приємно, приємно дуже. Центр надання соціальних послуг відкрили у селі Терешки 4 квітня. Отримувати послуги тут безкоштовно зможуть одинокі пенсіонери громади або люди з інвалідністю, розповідає директорка закладу Юлія Деценко. А якщо є діти працездатного віку, їм надаються зарплату. Будуть надаватися послуги масажу. Масаж шиї, масаж комірцевої зони, масаж грудного відділу, масаж поперекової зони. Тут у нас будуть надаватися фізіотерапевтичні процедури. Також у центрі можна скористатися послугами швачки та перукаря. Спочатку великомасштабної війни прийшлося приїхати сюди, тому що хай дуже бомбять і по цей день. Мені тут зручно, тому що тут у мене хата, я спустився 5 хвилин, я тут. А туди мені тим більше, що в мене дуже болить нога. Я в пості двох інфарктів. У Терешківській громаді це другий центр надання соціальної допомоги. Перший відкрили майже 10 років тому у селі Копили. Тут логістично значно зручніше. Терещанам, зінчанам і з нашого Заважканського старостата добиратися і отримувати процедуру. Це стаціонар денної форми перебування. Виділяли кошти силами ЖЕКа, зробили систему опалення, проставили твердопаливну котельню на пілетах, які зараз, тому що системи опалення не було взагалі. Твердопаливний котел – 150 тисяч. Систему опалення ще 1060. У обох центрах працює 3 медичних сестри. На процедуру прийшла і 74-річна Марія Грибанова. Я багато років ходила на Копили. І дуже мені подобалося. Потім я з попереком дуже захворіла, туди не можу ходити далеко, через пуття. А тут просто, тут близенько. Я ходила з попереком на масажі, ноги мені оце робили, голову. Потрібно пакет документів, це такі як паспорт, ідентифікаційний код, довідка медична, також з пенсійного довідка. Приходите і ми беремо його на обслуговування. За словами Юлії Деценко, скільки усього грошей з бюджету громади спрямували на облаштування центру, ще не підрахували. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.